Джані РОДАРІ. Пригоди Цибуліно. ЧАСТИНА п'ята. Розділ дев'ятнадцятий. Про Чудернацький поїзд та ПРО інше. Щоб дістатися до замку, Цибуліно і вишенька сіли на поїзд. Чекайте. Я ж іще не сказав вам, що то був за поїзд. А то був чудернацький поїзд. Мав лише один вагон, і всі місця в ньому були біля вікна. Сиди біля вікна і дивись, скільки хочеш. Для дітей просто рай. Та це був рай і для надто гладких пасажирів. Для них були зроблені в сидіннях заглибини ззаду і приладжені полички для черева спереду. Товстун сідав у заглибину, клав черево на поличку і їхав собі посвистуючи. Коли цибуліно і вишенька сідали в поїзд, раптом почувся голос ганчірника квасолі. Сміливіше, сеньоре бароне, ще одне зусилля, і ми пропхаємось у вагон. І справді, то сам барон Апельсин силкувався влізти до вагона, а його величезне пузо ніяк не влазило. Бідолашний квасоля підпихав його на східці ззаду та нічого не міг вдіяти з такою ваготою. Покликали двох вантажників на підмогу. Але і втрьох вони зуміли підняти барона лише на одну приступку. Нарешті прибіг сам начальник станції, а свистка з рота витягти він забув, і від натуги, ненароком як свиснув, машиніст на паровозі подумав, що то сигнал, і вімкнув тягу, Поїзд рушив. «Стій, стій! загукав начальник станції. Ой, рятуйте, рятуйте, зарепетував апельсин. Але апельсинові повезло, паровоз так сильно рвонув уперед, що апельсина проштовхнуло всередину вагона. Він полегшено зітхнув, улаштував зручно своє пузо на поличці і, не гаючись, розгорнув пакунок із їжею. Там було ціле смажене ягня. У цій метушні. Цибуліно і вишенька непомітно прошмигнули у вагон. Протягом усієї мандрівки барон ласував своїм смаженим ягням і більш нічого не помічав, а квасоля одразу ж запримітив хлоп'ят. Вишенька тільки приклав пальця до вуст, мовляв, мовчи. Квасоля підморгнув йому, мовляв, мовчу. Я почав був розповідати вам про цей чудернацький поїзд. І цю оповідь урвала поява апельсина. Так от, у цьому поїзді був якийсь дивакуватий машиніст. Він добре знав свою справу, а до того ж був мрійник. Оце їде, бувало, повз квітучі луки, раптом спинить поїзд і йде собі збирати квіти. Особливо подобалися йому волошки та фіалки. Назбирає, бувало, цілий букет, а пасажири, як щинять лемент, Чого стоїмо, будемо ми їхати чи ні? І що це за поїзд? Поверніть нам гроші за квитки. Чи не квітами замість вугілля живиться ваш паровоз? питав машиніста якийсь жартун. І контролер у цьому поїзді був зовсім не такий, як усі контролери. Люб'язний такий чолов'яга. Коли погода бувала туманна, пасажири нарікали на те, що видно їм довколишніх краєвидів. Ну, що це за залізниця? ремствували вони. Дивишся, дивишся у вікно і нічого не бачиш. Сидиш, ніби в зачиненій валізі. Тоді контролер ставав позад пасажирів і починав терпляче та люб'язно описувати їм те, що закривав туман. Знав на пам'ять усю дорогу, і йому не треба було бачити те, про що він розповідав. Он там, праворуч, казав він, переїзд. Зараз там стоїть дочка залізничного сторожа з червоним прапорцем у руці, вона вродлива, така білява у синій сукні. Пасажири дивились праворуч і, хоч не бачили нічого, крім густого туману, але задоволено всміхалися. Зараз ми наближаємося до озера. Воно просто перед нами, провадив далі контролер. Воно велике, на ньому видно острівець. І Човен Човен пливе під червоним вітрилом. Вітрило прямокутне, на самісінькому вершечку щогли майорить синій прапорець. Озеро сьогодні спокійне, на поверхні плавають рибки, їх ловлять пташки, хвилі блакитного кольору. Пасажири дивилися і не бачили нічого, крім хвиль сірого туману, та все одно були задоволені і всміхалися. Барон Апельсин їхав цим поїздом саме для того, щоб слухати розповідь про довколишню місцевість. Адже він був такий ледачий і так захопився їдою, що йому не хотілося дивитися у вікно. Йому більше подобалося жерти смажене ягня ласувати, заплющивши очі під монотонну лагідну розповідь контролера. Ліворуч від нас пасеться отара овечок. Всі вони білі, серед них тільки одне ягнятко чорненьке. Воно весело вистрибує на моріжку, воно вишукує собі якісь смачні квіточки, бо ще не знає, яка ж то смачна зелена травиця. А у собаки вівчарки на шиї висить маленький дзвіночок. О, чуєте? І справді чути було дзвіночок. Дзень, дзень, дзень. Пасажири почули дзвіночок і переконалися, що контролер каже тільки правду. Цибуліно і вишенька прислухалися до розповіді контролера і потроху забували про свої тривожні думки. Та й хто може не забути про свої турботи, коли так ласкаво заколисує поїзд, а повз вікна пробігають дерева, косогори, хатини, а тим більше, коли не видно нічого, крім сивого туману. Та знаєш. Що все це є, і ніхто, ніхто не зможе його відібрати. Уявіть собі, як добрий контролер розповідає про все, що минає поїзд, і ніби від якихось чар розпливається сірий туман, і ти бачиш усе, усе про що розповідає лагідний, сумовитий голос. Та залишмо на часинку двох наших друзів, які зручно влаштувалися під самісіньким носом у баруна апельсина, сп'янілого від аромату. Смаженого ягняти. Подивімося тепер, що діється в іншому місці. У той самий час, коли поїзд проїжджав повз ліс, якийсь дроворуб звільнив нарешті містера Морквоу і шукая, що вже цілих три дні висіли, припнуті до вершачка дерева. Тільки на розправили вони задубілі руки й ноги, зразу взялися за свої розшуки. Дроворуб зачудовано провів їх очима і заходився рубати дуба. Як раптом сюди надійшов цілий взвод поліцаїв-лимончиків під командою офіцера Лимона. Стій, наказав лимон дроворубові. Дроворуб випустив з рук сокиру і виструнчився перед офіцером. Вільно, вільно, скомандував офіцер. Дроворуб став вільно. Чи не бачив тут тут часом двох осіб, тобто людину з собакою? Справа в тому, що всі у замку дуже стривожилися. Коли пропали морквоу і шукай, ото й вирядили цілий взвод поліцаїв на розшуки. Дроворуб, як і всі бідні люди, не дуже вірив поліції. Оті двоє, що були прив'язані на дубі, поводилися дуже дивно. Тільки но він їх відв'язав, як вони припали вухом до землі, прислухалися, а потім кудись побігли. Дроворубові вони здались якимись придуркуватими, але ні за що в світі не видав би він їх поліцаям. Якщо лимончики шукають їх, щоб заарештувати, то це, мабуть, не аби які молодці, подумав дроворуб. Та вони пішли он туди, відповів він, показуючи рукою напрям протилежний тому, куди побігли моркву і шукай. Чудово, зрадів офіцер. Зараз ми їх наздоженем. Струнко. Дроворуб знов перед ним виструнчився і відкозиряв. Поліцаї побігли туди, куди вказав дроворуб, а той знов заходився рубати дрова. Не пройшло і чверті години, як дроворуб знов почув кроки, і перед ним з'явився цілий гурт. То прийшли майстер виноградинка, кум гарбуз, кум Суниця, горох і кума Динька. Всі вони в один голос спитали дроворуба, чи не бачив він цибуліну. Не знаю я вашого цибуліну, відповів дроворуб. І ніякий хлопчик тут не проходив. Коли він вам зустрінеться, то скажіть йому, будь ласка, що ми вже третій день його розшукуємо, попрохав майстер Винограденка. Дроворуб зрозумів, що це був старший у гурті. Ще через годину, коли підрубаний Дуб от от мав упасти, із гущавини вийшли цибуліно і вишенька. Річ у тім, що вишенька вирішив поки що не вертатися до замку, а допомогти цибуліно знайти друзів. Дроворуб розповів їм про появу експедиції на чолі з майстром Виноградинкою. Тепер цибуліно зрозумів, що друзі теж шукають його. Нарешті з'ясувалося, куди так таємниче зникли вони з печери три дні тому. До вечора в Дроворуба було ще багато зустрічей. Перша з'явилася Ридисочка та інші діти. Вони також шукали Цибуліно. Потім приплентав сам сеньор Помідор у супроводі сеньора Петрушки. Вони були певні, що вишеньку вкрали втікачі і самі подалися на розшуки. Та цього незвичайного дня бідолашному дроворубові було ще чим дивуватися уже надвечір почувся цілий оркестр дзвіночків. Дроворуб перш подумав, що то повертаються назад ті поліцаї, яких він бачив уранці, але цього разу до лісу завітав сам принц Лимон. Принц дуже непокоївся тим, що не повертаються назад його лимончики, і сам поїхав їх розшукувати. З собою в карету він запросив обох графин черешень, і ті зраділи, бо подумали, що їдуть на полювання. Дроворуб хотів був сховатись, він добре знав, що біднякові краще не попадатися принцові на очі, бо нічого хорошого з цього не може бути. Але один з найстарших лимонних офіцерів, що сидів у кареті поруч з принцом, Запримітив Дроворуба і гукнув до нього: Гей, ти, голодранцю, слухаю, ваша світлосте, пробалькотав Дроворуб. Чи не бачив ти у лісі взводу поліцаїв? Як ви знаєте, Дроворуб бачив не тільки поліцаїв, а й багато інших людей, та йому було добре відомо, коли розмовляєш з Лимоном, то краще нічого не знати і не відати. І сказав, що нікого нікогісінько не бачив і нічого не знає. А скаже він що небудь, то його почнуть допитувати та чого доброго ще винним зроблять і до в'язниці запроторять. Коли ж нічого не знає, то питати нема чого. Карета рушила далі і зникла у тому напрямі, куди ранком пішли поліцаї. Швидко надходив вечір. Щоб не розтягувати нашої оповіді, скажемо, що раптом стало темно. Темрява просто таки необхідна для оповідей про пригоди, особливо тоді, коли у них когось ловлять або шукають. І справді, в цей час, коли на ліс спадає темрява, у нашій оповіді все стає ніби грою в лови. У такій грі ткого ніхто не дожене, а роззява нікого не впіймає. Тепер усі від когось утікали або когось ловили, Морквоу і шукай. Шукають втікачів, лимончики шукають моркву і шукає. Принц Лимон шукає своїх лимончиків. Майстер Виноградинка і його друзі рушили на розшуки цибуліно. А цибуліно і вишенька розшукують майстра виноградинку. Редисочка шукає цибуліно. Сеньор Помідор і сеньор Петрушка шукають вишеньку. Розшуки йдуть навіть під землю. А ви про це й не подумали? Там бідолашний кріт шукає всіх зразу. Напередодні він прорив хід до печери, у якій ховалися наші втікачі, і знайшов там таку записку Цибуліно зник, ідемо на розшуки, коли щонебудь дізнаєтесь, сповістіть нас. Прочитав кріт цю записку, та як почав рити у всі боки ходи, він не раз чув, як над його головою ходили, бігали, топотіли люди. Поодинці і цілими юрбами. Але ходили вони хутко, і тільки новисовував кріт свій ніс повернту, як нікого вже й близько не було. Це справді схоже на острів Пітера Пена, подумав кріт. Він чув розповіді про цю славетну особу і про острів, де нібито кожен ганявся за самим собою, мов хотів спіймати самого себе за хвіст. Цієї ночі тільки вовків зовсім не було чути в лісі, вся оця метушня здавалася їм якоюсь великою облавою мисливців. Тож вони позабивалися у свої схованки і навіть носа не показували надвір. Розділ 20. Герцог МАНДАРИН і жовта ПЛЯшка. Коли графині черешні, сподіваючись на цікаве полювання, поїхали до лісу. Барон Апельсин і герцог мандарин залишилися єдиними господарями у замку. Якщо не рахувати челяді, на весь замок вони залишилися тільки удвох. Відсутність господинь першим помітив герцог мандарин. За своєю звичкою він миттю скочив на підвіконня і почав погрожувати, що кинеться сторч головою, і на смерть розіб'ється об підлогу, якщо, але слухати його було нікому. Дивно, подумав герцог, колупаючи пальцем у носі. Чому так довго ніхто не біжить мені на допомогу? Може, я не досить голосно кричав? Він іще трохи поверещав, і знов ніхто не прийшов. Тоді він пішов до барона. Дорогий кузене, сказав він, входячи до кімнати. промимрив барон і виплюнув курячу кістку, яка стала йому поперек горла. Чули новину? А що, може, до курника привезли нових курей? жваво запитав барон. Учора він з жахом дізнався про те, що поїв усю птицю, яка була при замку. Та які там кури, розсердився герцог. Ми залишилися тут самі самісінькі, нас кинули на призволяще. Замок спорожнів. Ця новина стривожила барона. А хто ж приготує нам вечерю? Ах, вас тільки вечеря цікавить, а чому б нам не скористатися з відсутності наших любих кузин черешень, щоб оглянути льохи під замком? Я чув, що там є вина найкращих сортів. То що ви кажете, обурився барон. Нам подають на стіл найгірше вино, від якого мене щодня мучить гикавка. Отож бо є, сказав герцог, вас частують поганеньким вином. А найкраще тримають у льоху і п'ють собі потай. Правду казати, герцога не дуже цікавило вино, йому хотілося оглянути без перешкод підземелля. Він не раз чув, що десь там у стіні графині замурували скарби покійного графа черешні. Коли це справді так, як ви кажете, то не завадило б поглянути, що там у льоху, згодився ображений барон. Наші кузини недобре чинять, приховуючи від нас свої найкращі вина. Ми повинні допомогти їм стати щедрішими. Я вважаю це найпершим обов'язком. То, може, краще відпустили б ви сьогодні вашого попихача квасолю, прошепотів герцог баронові на вухо. Тоді ми лише удвох пішли б до льоху, я сам вестиму вашу тачку. Барон одразу погодився. І квасоля одержав на цілий день відпустку. Але ви запитаєте, чому ж герцог не пішов до підземелля сам один, якщо він хотів знайти заховані скарби? А тому, що, коли б їх там застукали, він міг би звернути все на барона Апельсина. Він заздалегідь придумав таке виправдання. Мені мимоволі довелося супроводити барона, його страшенно мучила спрага, і він шукав вина. Все це герцог добре продумав і повіз тачку, на яку барон поклав своє черево. Тачка була страшенно важка, та, на щастя, їм треба було спуститися лише на кілька східців униз. Про те, як вони будуть вилазити назад, герцог поки що не клопотався. Якось то буде, подумав він. Під вагою баронового черева тачка так швидко покотилася вниз східцями. Що коли б нижні двері були зачинені, барон і герцог розбилися б щент. На їхнє щастя, двері були розчинені навстіж, і герцог помчав поперед тачки між двома рядами величезних барил, загромаджених тисячами найрізноманітніших пляшок, які поприпадали пилом. Стійте, стійте, кричав барон. Бачите, яка тут благодать! Далі, вперед, відповів герцог. Там далі є ще кращі вина. Барон тільки ледве встигав очима кліпати, як праворуч і ліворуч миготять цілі полиці барил, батальйони пляшок, барилиць, бутлів, баклах. Він мало не плакав. Прощайте, прощайте, мої любі, зітхав барон. Прощайте, не можу всіх вас випити. Нарешті герцог відчув, що тачка котиться повільніше, і вже можна спинитися. До того ж він помітив збоку вузький прохід між барилами і в кінці його невеличкі дверцята. Барон зручно вмустився долі, простягав руки праворуч, ліворуч. Хапав по дві пляшки за раз, затички витягав зубами, а зуби в нього від безупинного жування були, мов залізні, і барон пив, пив і пив, вихиляв пляшку за пляшкою, спинявся тільки для того, щоб відхекатись. Герцог трохи подивився на нього, а потім тихцем ступив до маленьких дверей. Куди ж ви йдете, дорогий кузене, чому не хочете пригоститися венцем? запитав барон. Я шукаю для вас вина найкращої марки, он, здається, уже знайшов. Спасибі вам за ваші турботи, пробулькотів барон, захлинаючись вином. Ви напоїли спраглого, той самі ніколи не вмрете від спраги. Дверцята, які знайшов герцог, були без замка. Дивно, крізь зуби пробурмотів герцог. Може, тут є якийсь потайний замок? Сантиметр за сантиметром оглядав він дверцята, шукаючи потайного замка, але так нічого і не знайшов дверцята не відчинялися. Тим часом барон уже спорожнив пляшки, які були в нього під руками, і теж посунув у той самий прохід до дверцят. А герцог аж упрів коло тих дверцят. Що ви тут робите, любий кузене? Хочу відчинити у ці двері. Гадаю, що саме за ними сховано найсмачніші вина. Я так хочу відчинити ці двері. Не варто так хвилюватися. Подайте мені краще он ту пляшку з жовтою етикеткою. Вам же це не важко. Ви такий моторний. Мабуть, це якесь китайське вино, а я ніколи такого не куштував. Герцог пошукав очима пляшку, яка сподобалася баронові. Побачив. То була така сама за розміром і формою пляшка, як і інші, тільки кольором відрізнялася. На всіх пляшках були червоні етикетки, а на цій жовта. Лаючи в думці пожатливість барона, герцог простяг руку, щоб взяти пляшку. Дивно, пляшка не наче приросла до полиці. Та вона, немов свинцем налита, здивувався герцог. А коли смикнув дужче. Таємничі дверцята поволі повернулися на завісах і відчинилися. Барон розгублено дивився на все це і раптом скрикнув Мандарине, мандарине, це не пляшка, це ключ. Бачите, ви відчинили таємничі двері. Так от у чому тут річ, подумав герцог, але він не встиг додумати. Двері широко відчинилися. На порозі з'явилась якась невеличка постать. «Добрий день, сеньори! дуже вдячний вам за вашу ласку. Цілих три години намагався я відчинити ці двері і не міг. А як ви дізналися про те, що я з'явлюся саме тут? Вишенько. в один голос крикнули барон і герцог. Любий мій вишенько, підійди до мене, я тебе поцілую, додав барон. Від вона він став дуже добрий. Герцог навпаки не дуже зрадів. Чого тиняється тут цей шибеник? роздратовано подумав герцог. Його вже душила злість, та він не хотів цього показати і привітно промовив. Любий мій вишенько, ми дуже раді, що стали тобі в пригоді. Раптом Вишенька насупився і різко сказав. Але ж я не сповіщав вас про те, що прийду до замку цим таємним ходом, і крім вас, Нікого в замку зараз немає. То, виходить, ви пробралися до підземелля з якимось недобрим наміром. Ну, про це ми ще поговоримо, а тепер дозвольте познайомити вас із моїми друзями. Вишенька відступив, і повз нього у двері увійшли один за одним усі його друзі цибуліно, ридисочка, майстер виноградинка, комгарбуз, адвокат і всі інші. Та це ж ціла навала, скрикнув спантеличений мандарин. Це справді було схоже на навалу і затіяв її сам вишенька. Після довгих блукань лісом всі наші друзі нарешті зібралися разом і зрозуміли, що всі їхні вороги теж у лісі, тільки барон і герцог залишалися в замку. Вишенька знав таємний хід до підземелля і запропонував захопити замок цю ворожу фортецю. Як ви самі бачили, ця справа вдалася цілком. Герцога вони замкнули в його власній кімнаті і дручили стерегти ганчірникові квасолі. А барона покинули самого вльоху, бо ніхто не мав бажання тягти його вгору по сходах. Розділ 21 Як містер Морквоу став іноземним військовим Радником. Коли настав вечір і графський замок оповила темрява, дехто з наших друзів почав тривожитися. Що ж ми будемо робити далі? допитувалася комаденька. Не годиться нам довго тут баритися. є в нас свої домівки, свої турботи. А ми не збираємося лишатися тут назавжди, відповідав цибуліно. Вступимо з ворогом у переговори і зажадаємо для всіх нас тільки одного волі. І коли побачимо, що нікому з нас не загрожує ніяка небезпека, тоді ми самі підемо з замку. Так то воно так. Згодився горох, але як ми будемо захищатися? Оборона такого великого замку це складна воєнна операція. Для цього необхідно знати воєнні науки, стратегію, тактику, балістику. А що воно таке, балістика, занепокоїлася комадинка. Ох, сеньоре адвокати, не лякайте мене такими незрозумілими словами. Горох трохи позеленів від сорому і сказав. Я тільки хочу звернути вашу увагу на те, що в нас немає жодного генерала, а хіба ж можна воювати без генералів? Он у лісі зараз не менш сорока генералів, і вони не здатні були нас переловити, відповів цибуліно. Ах, якось то буде, буркнув горох. Від однієї думки про довготривалу облогу, про оборону без генерала, знавця стратегії, тактики, та балістики, його кидало то в жар, то в холод. І гармат ми не маємо, обережно вставив своє слово кум гарбуз. І кулеметів не маємо, додав кум Часник. і рушниць не маємо, додав майстер Винограденка. Матимемо, матимемо все, що потрібно, заспокоював їх цибуліно. Тільки не треба марно хвилюватися. А тепер по вечері, чому б нам не лягти спати? Всі полягали спати. На широченному ліжку апельсина. Вклалося аж семеро, ще й для восьмого стало б місця. А кум гарбуз і кум-суниця пішли спати до своєї хатини. Тепер вона стояла у парку біля хвіртки. Пес Гавкун, якого недавно знов поселили в хатині, зустрів їх непривітно, але цей собака завжди поважав закони. Тому він визнав, що ця хатина йому не належить, і згодився перейти на ночівлю до своєї старої собачої буди. Кум гарбусом устився біля віконечка. Кум Суниця ліг у нього в ногах, і обом було дуже зручно. Яка чудова тиха ніч, мовив Кум Суниця. а он дивіться мабуть, ракети пускають. І справді, принц Лимон звелів пускати над лісом ракети, щоб розважити графинь. Де ж він узяв ракети? А просто зволів прив'язувати подвоє лимончиків до жерла гармати і палити в небо. Йому дуже подобалось, як лимончики літали в піднебесі. Нарешті сеньор Помідор не стерпів, наблизився до принца і прошепотів йому на вухо. «Ваша світлосте, так ми скоро все військо у небо вистріляємо. Тоді принц звелів припинити цю розвагу і тільки зітхнув. Шкода, а мені це так подобалося. Бачите, сказав кум Гарбуз, виглядаючи у віконечко. У лісі вже перестали пускати ракети. Принц Лимон велів перерахувати поліцаїв, що залишилися живими. Треба було з'ясувати, чи вистачить їх для дальшої погоні за втікачами. Залишилося їх ще чимало, проте довелося відкласти розшуки до ранку. Принц звелів нап'ясти для графині розкішний намет, але від збудження черешні ще довго не могли заснути. Опівночі сеньор Помідор вийшов прогулятися. Щоб хоч трохи заспокоїтися, я й забув вам сказати, що від цього безглуздого опускання ракет він вкрай розхвилювався. Ах, яка то дурість змарнувати на ракети таких молодцюватих лимончиків, думав він. Ось піднявся помідор на високий косогір, бо хотів поглянути, чи не запалять втікачі на ніч вогнище, а замість вогнища побачив ясне світло у вікнах замку. Мабуть, барон і герцог розважаються, сердито подумав сеньор Помідор. Ну, начувайтеся, от тільки переловимо втікачів, розправимося з цибуліно. Треба буде якось викишкати цих дармоїдів. Помідор дивився на освітлений замок, і з кожною хвилиною його лють все зростала і зростала. Ах, ви ж ледацюги!» – роздратовано думав він. Грабіжники з великого шляху от розорять цих пришелапуватих старих графинь, і мені від їхнього багатства не залишиться нічого гісінько!» Поступово у всіх вікнах замку світло погасло, і тільки одне вікно все ще світилося. Чи бачите, герцог мандарин не може заснути в темряві, цідив крізь зуби Помідор. Він, бачите, боїться темряви. А це що він робить? Зовсім уже здурів. Розважається тим, що гасить і світить електрику, ще спалить вимикача, станеться коротке замикання і може згоріти увесь замок. Гну, досить, досить, кажу тобі. Помідорі сам не помітив, як почав щосили гукати. Здаля, справді, могло здатися, що герцог розважається, ніби пускає з вікна світляні зайчики. Помідор лютував усе дужче і раптом замислився. А що, коли це якісь сигнали, подумав він, бо світло миготіло би зупину. Так, але які сигнали? Для чого? Кому подаються ці сигнали? Дорого заплатив би я тільки б дізнатися, що це все означає. О, три короткі сигнали, три довгі, знов три короткі, знов три довгі. Може, герцог слухає радіо і так підіграє музиці, вмикає і вимикає електрику. От який негідник. Помідор пішов назад до табору в лісі. Там він здибав одного придворного з оточення принца, який здавався освіченою людиною. Помідори запитав його, чи розуміється він на сигналізації? Вже ж розуміюся, відповів той. Я професор сигналізації, і я доктор фігельмігельних наук. То скажіть, будь ласка, що означає ось такий сигнал? І Помідор пояснив, які сигнали подавалися з кімнати герцога мандарина СОС. Та це ж сигнали про нещастя. Це означає рятуйте. Рятуйте? подумав Помідор. Еге, то це не жарти. То герцог хотів про щось дати знак треба дійсно попасти в небезпечне становище, щоб подавати такий сигнал. Тепер сеньор Помідор уже не барився, а хутко подався до замку. Увійшов через хвіртку в парк і свиснув гавкуна. Він сподівався, що пес вискочить із гарненької хатини, яку вони відняли в кума гарбуза. І сеньор Помідор дуже здивувався, коли гавкун. Прищуливши вуха, виповз із своєї старої буди. Що тут скоїлося? спитав сеньор Помідор. Бачите, сеньоре, я поважаю закони, сердито пробуркотів пес. А сюди прийшли законні власники хатини, показали мені свої документи на власність. Ну от я і був змушений відступитися. Які такі законні власники? Та якийсь гарбуз і суниця. Де ж вони тепер? Сплять он там, у своїй хатині. Я тільки не можу зрозуміти, як у той пикатий гарбуз може спати в хатині, де йому і сісти ніде. А в замку хто є? О, там багато всякого люду, та вся якась наволоч, шевці, скрипалі, редиска, цибуля. Той цибуліно з ними? Здається, що одного з них збуть саме так, і наскільки я міг зрозуміти, вони тяжко образили герцога мандарина. Він замкнувся в своїй кімнаті і цілий вечір не виходив. Це означає, що вони тримають його в полоні, подумав Помідор і здивувався ще дужче. Барон Апельсин також замкнувся, але не в своїх покоях, а в льоху, додав гавкун. І ось уже кілька годин звідти чути, як відкриваються пляшки. От п'янюга, в думці вилаявся Помідор. Не можу тільки одного зрозуміти, вів далі пес. Як може графський син Вишенька водитися з людьми такого низького походження, чи він забув про свій титул графа? Помідор чимдуш побіг до лісу, розбудив принца Лимона та графинь і розповів їм усі ці жахливі новини. Графині хотіли негайно їхати назад до замку, але принц не дозволив. Від наших вечірніх розваг моє військо набагато зменшилося, заявив він. Тепер нам бракує солдатів для нічного нападу на замок. Треба чекати світанку. Він викликав до себе сеньора Петрушку і звелів йому знову перерахувати солдатів, які залишилися після вечірнього феєрверку. Відомо, що сеньор Петрушка добре знав арифметику він узяв шматок крейди, грифельну дощечку і обійшов усі намети. Кожного солдата він позначав одним хрестиком, кожного офіцера або генерала двома хрестами. Підрахунки показали, що залишилося всього 17 солдатів-лимончиків і 40 офіцерів та генералів, крім них іще сеньор Помідор, Петрушка, сам принц Лимон, обидві графині, містер Морквоу, шукай і кілька коней. Помідор вважав, що з коней ніякої користю тут не буде, а сеньор Петрушка твердив, що при штурмі замку атака кінноти просто таки необхідна. Почалася довга суперечка з питань стратегії. Зрештою, сеньор Петрушка переконав принца Лимона, і той призначив його командиром кінного ескадрону. План атаки складали за участю містера Морквоу, якого принц призначив іноземним військовим радником. Насамперед Морквоу порадив вимазати усім обличчя у чорний колір, щоб налякати супротивника. Для цього принц звелів повитягати з пляшок корки, запалити їх, і потім цією сажею він власноручно. Виквацював обличчя своїм офіцерам та генералам. Це дуже його потішило, а генерали, як один, вклонилися і в один голос гукнули О, яка це для нас велика честь! І як вони вклонялися, принц Лимон мазав їм сажею ще й потилиці. Коли зійшло сонце, усі у війську принца були чорнолиті, як ті негри. Принц був страшенно з цього задоволений. Він звелів вимастити сажу і лиця також помідорові та графиням. «Маштеся, маштеся, Бо наші справи кепські. заохочував їх принц. Крім того, треба ж якось використати всю сажу. Зі сльозами на очах виконали графині його наказ, теж вимазалися сажею. Атака почалась рівно о сьомій годині ранку. Розділ двадцять другий. Як барон Апельсин мимоволі 20 генералів розчавив. Перша частина плану атаки була така Пес шукай повинен був домовитися із своїм другом гавкуном, щоб той відчинив ворота. За ним до парку мав прорватися ескадрон кінноти під командуванням сеньора Петрушки. Однак ця перша частина плану зовсім не вдалася, бо ворота парку були не замкнені, а навпаки, широко розчинені. Сам Гавкун виструнчився біля воріт по стійці струнко і віддавав честь хвостом. Як угледів шукає, що ворота розчинені, то з переляку дременув щосили назад, щоб доповісти командуванню про це дивне явище. Ось де собака, зарита, сказав містер Морковоу, як і всі іноземні радники, він дуже любив це прислів'я. «Зарита собака, абсолютно. підбрехнув шукай. Та хто це вам набрехав? Не зрозумів принц, що набрехав? Про якусь зариту собаку. Дозвольте пояснити ваша світлість ніякої собаки тут не зарито, але бунтівники чомусь не замкнули воріт чи не приготували вони для нас якоїсь пастки. То давайте увійдемо до парку через задню хвіртку, запропонував принц Лимон. Але виявилося, що та хвіртка теж була відчинена, і лимонні полководці зовсім розгубилися. Самому принцеві ця війна уже почала набридати. Щось надто довго тягнеться оця війна, скаржився він помідорові. От яка довга та тяжка війна! Якби знаття я б зовсім її не розпочинав. Нарешті він зважився проявити особисту хоробрість, вишукував у уряд своїх генералів і скомандував Струнко. Сорок вишукуваних генералів завмерли. Кроком руш! Раз, два, три чотири, раз, два, три чотири. Героїчний загін пройшов у ворота і попростував до замку, а замок, як вам уже відомо, стояв на пагорку, і генерали скоро зовсім захекалися. Принц увесь спітнів і пішов назад. Командування він передав одному з придворних лимонів. Командуйте за мене, наказав принц. А я піду обміркую план остаточного штурму. І, як бачите, завдяки моїй особистій хоробрості першу лінію оборони ворога ми уже прорвали. Придворний лимон козирнув принцові і скомандував наступати далі. Через десять кроків загін спинився перепочити. Тепер треба було йти у вирішальну атаку, бо до замку залишалося не більше сотні метрів. У цю ж саму мить пролунав страшенний гуркіт. Якась величезна бомба летіла згори просто на загін генералів. Не чекаючи наказу командувача, генерали прожогом кинулися навтіки, але таємнича бомба котилася набагато швидше, за кілька секунд наздогнала, розчавила на мотлох десятків два генералів, гуркочучи прокотилася крізь ворота, розметала ескадрон сеньора Петрушки, перекинула графську карету і нарешті спинилася. Коли таємнича бомба спинилася, всі побачили, що то не якась магнітна бомба і не бомба з динамітом, а злощасний барон Апельсин. Он хто? Любий кузене, що це з вами сталося? перелякано скрикнула сеньора графиня старша, насилу вилізла з перекинутої карети і підбігла до барона. А була вона вся в пилюці, розпатлана, та ще й виквацяна сажею. Е, пробачте, сіньоро, не маю честі вас знати, промимрив Апельсин. Е, у мене знайомих з Африки немає. Та я ж графиня черешня старша. Лишенько, чого це вам заманулося так себе розмалювати? Це ми зробили із важливих стратегічних міркувань, але скажіть краще, чому це ви звалилися на нас згори?» Я прибув вам на підмогу. Правда, це вийшло трохи незвичайно, але я не мав іншого виходу. Цілісіньку ніч силкувався я вибратися з льоху, де зачинили мене оті бандити. Повірте, я власними зубами мусив прогризти дубові двері. Але перед тим ви прогризли днища десятка бочок з вином, пробурмотів Помідор. Він іще ловив дрижаки з переляку. І от, коли я вибрався з льоху, то просто покотився вниз. По дорозі розчавив ціле плем'я якихось негрів, вони йшли до замку, мабуть, на допомогу бунтівникам. Барон страшенно зніяковів, коли сеньора графеня старша пояснила йому, що то були не негри, а загін із сорока генералів. Проте в душі він був дуже задоволений із своєї сили. В цей час принц Лемон мився у ванні своєму наметі. Коли йому доповіли про нові великі втрати його війська, він подумав спершу, що супротивник контратакував передовий загін, і як же розгнівався принц, почувши, що це лихо заподіяв не ворог, а доброзичливий спільник. Я ні з ким не підписував угод. Я сам починаю і веду свої війни, обурювався принц. Потім він зібрав разом усі рештки свого війська, генералів, солдатів, слуг. Цього близько тридцяти чоловік і виголосив перед ними таку промову Не треба мені друзів, я і сам упораюся з ворогом. Відомо, що принци не цінують дружби, воно й зрозуміло, бо друзі у них завжди бувають ненадійні. Тож такі принци, як Лимон, втішають себе всякими безглуздими приказками. Через чверть години принц наказав починати новий наступ десятеро солдатів під тюбцем побігли на гору. Вони зняли страшенний галас, щоб налякати хоча б жінок та дітей, які були серед захисників замку. Наші друзі зустріли їх дуже привітно, навіть надто привітно. Цибуліно приладнав пожежні насоси до найбільших бочок з вином, що були в льоху. Коли лимончики надбігли досить близько, Цибуліно скомандував По ворогу вином. Він повинен був би скомандувати вогонь, але ж це були насоси, щоб гасити. А не палити вогонь. На войовничих лимончиків полилися сильні струмені червоного, ароматного вина. Вино заливало їм очі, попадало в роти, в носи. Тоді лимончики кинулися на втікача, а на них ззаду все лилися і лилися цілі потоки вина. Поки лимончики збігли вниз, то стали всі зовсім п'яні, і це страшенно обурило обох графинь. Але найдужче лютував принц. Яка ганьба! галасував він. Та вас усіх треба палицями відлупцювати. Яке свинство! Пити червоне вино без закуски. Ну от і маєш, І ще десять моїх солдатів стали небоєздатні. І справді, усі десять лимончиків один за одним звалилися додолу, просто принцу під ноги, і як один захропли. Становище ставало дедалі тривожніше. Сеньор Помідор рвав на собі волосся і благав містера Мурквоу, порадьте щонебудь, а адже ж ви іноземний військовий радник. А наші друзі у замку танцювали від радості. Не менш половини ворожого війська було розгромлено. Здавалося, от-от над табором ворога біля ворітця майорить білий прапор на знак того, що військо принца визнає себе переможеним. Розділ 23. Цибуліно знайомиться з павуком Листоношею. Ні, не буду казати вам неправди. Не замайорів білий прапор біля воріт. Навпаки, до замку прибула з столиці ціла дивізія лимончиків, і нашим друзям треба було або здаватись в полон, або втікати. Цибуліно спробував утекти через льох, але в таємному підземному ході, що виводив до лісу, вже засіли солдати принца. Хто ж видав їм таємницю підземного ходу? Цього я теж від вас не приховаю. Зрадником став горох. Коли для наших друзів справи пішли на гірше, адвокат перебіг на бік ворога. Страшенно боявся він, щоб його не повісили вдруге. Сеньор Помідор дуже зрадів, що нарешті зловив це і на радощах відпустив усіх його друзів. Тільки вишенько замкнув на горищі. А цибуліно в супроводі цілої роти лимончиків відвели до в'язниці і замкнули у підземній камері. Двічі на день лимончик із тюремної сторожі приносив до камери цибуліно миску юшки і кухоль води. Цибуліно сорбав юшку, не роздивляючись. Одне, що завжди був голодний, а друге, що в камері було темно, хоч в око стрель. Цибуліно цілими днями лежав на тапчані і думав. Думав, думав, от якби побачити тата, або хоч якось сповістити його, що я тепер у цій самій тюрмі. День і ніч безперестанку крокував коридором повз камеру патруль лимончиків. й тупіт їхніх чобіт не давав хлопчикові заснути. Та хоч підбийте за каблуки гумою, гукав до них цибуліно. Але вони не звертали на нього уваги. Через тиждень сторожі вивели його з камери. Куди ви мене ведете? запитав він, бо подумав, що його вже тягнуть на шибеницю. Насправді ж його вивели у двір на прогулянку. Цибуліно сердився на свої ноги, бо вони розучилися ходити, дорікав своїм очам, бо вони відвикли від світла і мимоволі заплющувалися. Подвір'я в'язниці було округле. В'язні усі в однаковому одязі у чорно-білу смужку. Ходили в круг один за одним. Розмовляти між собою було суворо заборонено. Посеред двору лимон-тюремник відбував такт кроків на великому барабані раз два, раз два, раз два. Цибуліно став позад якогось старого в'язня. На зігнуті плечі старого спадало сиве волосся. Час від часу він глухо кашляв, і тоді його плечі здригалися. Підолашний дідусь, подумав цибуліно. Якби він не був такий старий, то я подумав би, що то мій тато. Раптом старий в'язень закашлявся так сильно, що аж захитався і мусив прихилитися до стіни, щоб не впасти. Цибуліно підбіг до нього, щоб допомогти, і тільки тепер побачив його обличчя, вкрите глибокими зморшками. Старий в'язень теж глянув на хлопчика своїми півзгаслими очима, раптом схопив його за плечі. І прошепотів. Цибуліно, мій синочку, тату, які ж ви старі стали. Батько і син плачучи обнялися. Не плач, цибуліно!» шепотів старий, тримайся. Я не плачу, тату, але мені боляче бачити вас таким немічним, таким хворим. А я ще обіцяв звільнити вас з тюрми. Не журись. Буде ще й на нашій вулиці свято. В цю Лемон, який відбував рахунок кроків на барабані, закричав на них Гей, ви двоє! Хіба не бачите, що порушили увесь стрій, ану марш уперед. Старий цибулон не відірвався від стіни, хутко повернувся в стрій і знову став крокувати в ногу з іншими в'язнями. Вони ще двічі обійшли в круг двору, потім з троєм повернулися в коридор, який вів до камер. Я надішлю тобі звістку про себе, прошепотів цибулоне. Але ж як? Побачиш, не занападай духом, цибуліно. До побачення, тату. Старий зник у своїй камері. Камера Цибуліно була на два поверхи нижче, у самому підземеллі. Тепер, коли Цибуліно побачився зі своїм батьком, камера вже не здавалася йому такою темною. Справді. Якщо добре придивитися, то було видно, як із коридора через віконце у дверях сюди падало трошечка світла, але це світло було таке слабке, що при ньому видно було лише тьмяний полиск багнетів тюремників, які крокували вперед і взад коридором. Другого дня, щоб згаяти час, Цибуліно сидів і рахував багнети за віконечком. Раптом він почув, що його кличе по імені якийсь дивний, ледь чутний голосок. Звідки долинав цей голосок? Та хто це мене кличе? здивовано запитав хлопчик. Глянь сюди, на стіну, дивлюся і навіть стіни не бачу. Глянь сюди ближче до вікна. О, тепер бачу. То ти павук. Що ж ти тут робиш? Адже у цій холодній в'язниці мух, здається, немає. Я павук кривоніг, моя павутиня там. У верхній камері. Коли мені хочеться їсти, я перевіряю свої сіті і завжди знаходжу в них якусь поживу. В цю мить тюремник Лимон загрюкав у двері і гукнув ти, замовкни, з ким ти там базікаєш? Я читаю молитви, яких навчила мене матуся, відповів цибуліно. То ти молися тихше, наказав тюремник, бо ти збиваєш нас із кроку. Ті лимончики були такі недоумкуваті, що при найменшому шумі не могли ходити в ногу. Павук кривоніг спустився трохи нижче і прошепотів своїм голоском тоненьким, як його павутинка: Тобі лист від тата! І справді, він скинув додолу невеличку записку. Цибуліно схопив її і зразу ж прочитав. Там було написано таке Любий мій цибуліно, я вже знаю про всі твої пригоди. Не журися, що твої справи повернулися на гірше. На твоєму місці, я поводився б так, як ти. Трохи посидіти в тюрмі, не таке вже велике нещастя, зате тут ти зможеш вчитися далі І матимеш досить часу, щоб дати лад усім твоїм думкам і спостереженням. Особа, яка передасть тобі цього листа, наш тюремний листоноша. Можеш йому довіритися і прислати звістку про себе. Палку тебе цілую, твій батько цибулоне. Прочитав? запитав павук. Прочитав. Гаразд, тепер поклади записку в рот, розжуй і проковтни. Сторожі не слід про це знати. Гаразд, відповів Цибуліно, розжовуючи записку. А тепер до побачення, сказав Кривоніг. А ти куди йдеш? Піду розносити листи. Тільки тепер цибуліно помітив, що на шиї у павука висіла сплетена з павутиння малесенька сумка, як у справжнього листоноші. В Ній було повно записок. Кому ж ти понесеш ці листи? Ось уже п'ять років поштарюю. Щоранку обходжу всі камери і збираю листи, а потім розношу їх по всій тюрмі. І жодного разу сторожа не зловила мене. І не відібрала жодної записки. От таким способом в'язні й можуть постійно листуватися. А де вони беруть папір? Та вони пишуть не на папері, а на клаптиках від сорочок. А, тепер я розумію, чому ця записка від мого тата так пахла цибулею, сказав цибуліно. А чорнило вони роблять із юшки, якою їх годують, пояснив павук. До юшки треба додати трохи тертої цегли. Зрозуміло, промовив цибуліно. То завітай завтра вранці до моєї камери. Я теж дам тобі записку. Згода, пообіцяв павук і подався далі в своїх справах. Тільки тепер побачив цибуліно, що листоноша шкутильгає. Ти, мабуть, вивихнув собі ноги? спитав цибуліно. Та ні, це від ревматизму. Бачиш, мені шкодить вологе повітря в'язниці. Я вже старий і мені треба було б поїхати на село відпочити. Там у мене є брат, він мешкає на кукурудзяному полі. Щоранку напинає своє павутиння між кукурудзяними стеблами і цілісінький день гріється собі на сонечку та дихає свіжим повітрям. Уже не один раз писав він, щоб я приїхав до нього в гості. Та хіба ж я можу покинути свою роботу? А чи коли берешся до якогось діла? То треба виконувати його до кінця. Крім того, я ворогую з принцем Лимоном, бо колись його слуга вбив мого батька, розчавив бідолашного старого на кухні. Там і досі залишилася пляма на стіні. Я інколи ходжу подивитися на ту пляму. І щоразу кажу собі ну, начувайся, лимоне, колись і від тебе тільки мокре місце залишиться. Правда ж? Правда, погодився цибуліно. Ще ніколи в житті не зустрічав я такого благородного павука. Кожен робить те, що може, скромно відповів павук. Розділ 24 Цибуліно втрачає всі надії. На другий день Цибуліно відірвав шмат від своєї сорочки і поділив його на маленькі, однакові клаптики. От і поштовий папір, задоволено сказав він сам собі. Почекаємо тепер, поки принесуть чорнило. Коли лимончик приніс йому юшки, цибуліну не став їсти, ложкою нашкріп трохи цегляного пороху зі стіни і всипав його в юшку. Добре розтер ложкою, розмішав і написав кілька листів. Дорогий мій татку, говорилося в першому листі, пам'ятаєте, я обіцяв звільнити вас із тюрми? Цей час уже близько, я придумав план нашої втечі. Цілую вас, ваш син Цибуліно. Другий лист, адресований кротові, був такий. Любий старий кроте, не думай, що я про тебе забув. Тут, у в'язниці робити нічого. Я весь час згадую моїх давніх друзів. Думав я, думав і придумав, що тільки ти можеш визволити звідси мене і мого тата. Розумію, що ця справа нелегка». Але якщо тобі вдасться зібрати сотню кротів собі на підмогу, то це можна буде зробити. Чекаю твоєї відповіді негайно, тобто чекаю твоєї появи у моїй камері, твій давній друг Цибуліно. Приписка. Тепер уже твої очі не болітимуть від світла. У моїй камері темніш, ніж у льоху. У третьому листі, адресованому вишенці, говорилося. Любий Вишенько, я нічого про тебе не знаю, але не думаю, щоб ти занепав духом через нашу поразку. Даю тобі слово честі, що скоро ми розправимося з Помідором. У в'язниці я багато думав про те, що ніколи було обдумувати на волі. Ти ж допоможеш мені вирватися звідси, правда? Передаю через тебе листа кротові, поклади його в умовлене місце, згодом напишу тобі, що робити далі. Привіт усім нашим, цибуліно. Потім він сховав усі три листи під подушку, вилив рештки чорнила в ямку під ліжком, віддав миску тюремникові і вклався спати. Вранці павук Кривоніг приніс йому нового листа від батька. Старий цибулоне був стривожений звісткою від цибуліно і радив йому ощадливіше витрачати свою сорочку на листи. Тоді цибуліно відірвав мало не пів сорочки і розіслав той шмат долі. Вмочуючи палець у чорнильницю, тобто в ямку під ліжком, він почав малювати. Що ти робиш? стривожився листонуша. Якщо ти витрачатимеш на листи такі клапті, то через тиждень сидітимеш зовсім без сорочки. Не хвилюйся, заспокоїв його цибуліно. Через тиждень мене й близько тут не буде. Ой, чи не помиляєшся ти, синку. Можливо. Але замість того, щоб допомагати порадою, краще допоміг би ти мені рукою. Усі мої вісім лап до твоїх послуг, що ти задумав? Та ось хочу на цій половині сорочки накреслити план усієї в'язниці, хочу точно накреслити розташування всіх поверхів, мурів, подвір'я і всього іншого. Ну, це неважко зробити. Я знаю кожен закапелок. За допомогою павука Кривонога Цибуліно вправно накреслив план тюрми, на якому позначив двір хрестиком. А для чого ти поставив тут хрестика? запитав павук. Це я поясню тобі іншим разом, неохоче відповів Цибуліно. А тепер ось тобі листи оцей батькові, а ці два і план в'язниці треба віднести до мого друга. Він не в тюрмі? Ні, це молодий граф Вишенька. А далеко він живе? У Гравському замку? Знаю, знаю. Мій двоюрідний брат служить на горищі в замку. Вже не раз він запрошував мене до себе в гості, та мені ж усе ніколи. Кажуть, що там дуже гарно, але якщо я туди піду, то хто розноситиме листи в'язням? Хоча ти ж кандибаєш, я гадаю, що двох днів вистачить на дорогу туди й назад. Ці два дні ми можемо обійтися і без пошти. Я не хочу кидати мою службу, сказав павук. Але коли можна прогулятися. Це зовсім не прогулянка, заперечив цибуліно. Це дуже важливе доручення, надзвичайно важливе відрядження. Знай, що від успіху твоєї подорожі залежить свобода в'язнів. Як? Усіх в'язнів? Так, усіх. О, то я рушу, щойно рознесу листи. Ах, я не знаю, як тобі дякувати. Нічого мені дякувати, відповів павук кривоніг. Бо коли тюрма спорожніє, тоді я зможу виїхати до свого брата на село. Він поклав листи в сумку і зашкутильгав до віконечка. Цього разу павук, опинившись у коридорі, пішов аж попід стелею, щоб ніякий тюремник йому не заважав. До побачення! прошепотів цибуліно, проводжаючи павука поглядом. Щасливої дороги. З того моменту, коли кривоніг зник у темряві, Цибуліну став рахувати години і хвилини його відсутності. Минула ціла доба, і він подумав зараз павук уже наближається до замку, там він, мабуть, зустріне когось і розпитає дорогу, а коли скаже, що він двоюрідний брат усім відомого павука з Гравського горища, то його охоче проведуть далі. І Цибулін уявляв собі, як маленький старий павучок шкутильгає до горища. Питає, де кімната вишеньки, спускається вниз по стіні до ліжка хлопчика, стиха кличе його і, нарешті, передає йому листи. Від нетерплячки цибуліно місця собі не знаходив, з години на годину чекав він повернення листоноші. Так минув один день, минув другий, а павук усе не повертався. Минуло три безконечні дні. Всі в'язні були стривожені тим, що не ходить пошта, річ у тім, що листоноша нікому не звірився про своє таємне відрядження, а сказав тільки, що бере на кілька днів відпустку. Не один в'язень сидів і думав, що павук покинув їх назавжди, поїхав на село, про що давно вже мріяв. Цибуліно не знав уже, що й думати. На четвертий день в'язні вивели на прогулянку. Але серед них Цибуліно не знайшов свого батька, і ніхто не міг сказати, що з ним сталося. Цибуліно повернувся до своєї камери і кинувся на ліжко. Він уже втратив усі надії. Далі буде. Дякую вам за те, що підписалися на канал Світ Казок, за ваші лайки та коментарі. Не забудьте натиснути на дзвіночок. Щоб не припустити продовження пригод, цибуліно. До зустрічі!